Верховна Рада визнала Євромайдан ключовим моментом українського державотворення. Чернігівці розповіли, як ставляться до цього рішення. Це дуже велика подія і дуже значима для українського народу, для української держави як такої. Люди боролися за свою самобутність, проти якихось упереджень, якихось неправильних законів з боку уряду. І це дуже гарно, тому що народ перестав бути якоюсь масою сірою. Дійсно, це дата, яка змінила наше суспільство, багато що змінилося в країні. Одне тільки я кажу, що сподівання народу були на більше. На жаль, воно не все, як кажуть, реалізувалося те, що планувалося. Для України і для більшості людей, я вважаю, що це правильно. Повинна бути якась, я не знаю, чи опозиція, чи як, щоб, як всі за, це зовсім невірно. Це наша історія, так і повинна бути. От. Москалів геть. Це історичне событие, тому що це ставлення України. Взагалі не сліжу. Навіть цієї ситуації не знаю. Події 2013-2014 років визнали історичними, підтримавши заяву Верховної Ради України у зв'язку з 6-ю річницею початку Євромайдану та подій Революції Гідності. За неї проголосували 295 народних депутатів.